Слава Україні, друзі! Вкратці хочу пару моментів прояснити з приводу списків, які складаються на сьогоднішній день такою кіберслужбою, яка також існує в УНА, які працюють на сьогоднішній день без усіляких таких от моментів, типу компромісів, сірих якихось таких ось, ну, вирішень питань, як звикли вже в севдеповському розумі, в червоному, такому, я не знаю, якому, в СССРівських моментах все тайком вирішувати, десь щось там якби домовлятися, і що саме і народило олігархію, злочини і корупцію. На сьогоднішній день складаються безкомпромісно списки з білого і безкомпромісно чорного, без припущення всяких сірих моментів, типу, які можуть от залишатися в наших лавах і тому подібне, і вносити смуту. На сьогоднішній день є такі комісії, кіберслужби, які вона працюють, які бачать мислення людини, напрямок людини, які роблять висновки з приводу цього. Після цих висновків заключення і приймається рішення. Людина, яка на сьогоднішній день розуміє, що правда, то є правда, відповідає кодексу честі. Привіт всім, привіт. Вибачаю, що я Рустама, там тут Рустама слухають, Рустама можна послухати. Потім мене можна потім послухати. Це все по справах. Це по справах і дуже важливо. На сьогоднішній день для того, щоб не припускати нам таких моментів, як непорозумінь, розбір польотів постійно, постійно називати справи остаточні чварами чи ще щось, це для цього є біле-біле, чорне-чорне. Як сказано в писанні, написано по всіх правилах, що твердого, міцного духом Бог, батько, оберігає в досконалому світі. Для того, щоб нам бути присутніми постійно в досконалому світі, розуміти ясність, чіткість і прозорість, нам треба бути міцними духом і на боці білого, світлого. Таким чином ми бачимо чорне і бачимо сіре. Коли нас закликають роздумами, непорозуміннями, той час, коли все вже ясно, остаточно ясно, де брехня, де правда, але починають засмучувати і думають, ну тут треба розібратися, розумієте? Це такі воїни собі сірого, які закликають нас на постійно двояке мислення, яке не має ні віри, ні правди, яке постійно розрублено надвоє, яке то вправо, то вліво, колеблється і в вірі, і в правді, і в усьому. І не може дійти ні до яких висновків. Це є сіре. Це є така військо таке духовне, да, яке постійно засмучує людей тим, що тут треба розібратися в той час, коли все ясно, воно ставить все під сумнів. І вони мають такі стріли сумніву. Постійно сумнів, сумнів, сумнів. Смута, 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 незрозумілість, неясність. Від цього ми відходимо, ми називаємо це сірим. Сіре – то є не наше військо. І чорне – це остаточне, яке воює проти правди, яке зробило свої, якби, вже висновки. І це є діти такі супротиву. Діти, якби правильно назвати, дьявола, темряви, це є корупція, злочинці, це є преступники, це є просто непотріб. Він вже йде
навмисно проти правди робить справи, там можуть розколи робити, може робити всі технологічно, тактично приймати це ФСБ, це КГБ, це і ті, хто конкретно проти правди. Тому сіре військо, то є їхній відділок, який постійно намагається баламутити воду, якби ми нічого не розуміємо, нічого не розуміємо, нічого не треба приймати остаточних рішень. Тому що вони, як і сірі, так і чорні, вони бояться реально правди, вони бояться міцного духу, який звертається до людей саме з досконалого світу і зазиває людей бути досконалими і триматися білого, світлого і розуміння правди і прозорості. Тому комісія на сьогоднішній день і Конгрес – це є започаткування білого, світлого. І служби ВУНА, служби, які і УПА, ЗЧ, які не дають на сьогоднішній день міста не білому, не чорному, не сірому в лавах по кодексу честі, які лише сумнів, на сумніви, на всі є комісія, яка вирішує питання остаточно, ставить точки на «ди». Це значить чорне – це біле, чорне – до побачення, біле залишається. Всі ті, хто сумнівається в цій комісії чи ще щось, це нам зовсім не по дорозі. Це сіре військо, яке буде постійно сумнівами заволакувати людей правих до якихось непонятних роздумів і тому подібне, щоб вони ніколи в житті не зробили висновки. Тому просто попереджаю всіх легіонерів, всіх білих воїнів і світлих до тримання міцності по кодексу честі правди, розуміння остаточного і бути в досконалісті для того, щоб ви бачили і сіре, і чорне, і трималися подалі від цього. Тому, коли Сашко Білий колись мене навчав, я думаю, зараз я більш до духовних людей, вони розуміють, про що я взагалі кажу. Коли Сашко Білий казав мені, як розібрати кадирівця від справжнього ічкеріста, чеченця, це коли починають, так і само і порохоботов ми сьогодні можемо розібрати, так і само прихильників добра, зла, правди і неправди. Це коли людина починає казати, Кадиров не такий уж і поганий, це однозначно кадировець. Коли чеченець каже, Кадиров це пес, чи просто мовчить і ви бачите в ньому ненависть, але ви розумієте вже його мислення, це реально чеченець. Коли українець каже, що Порошенко то є ганьба, то є барига, якого треба гнати в тріші, і ці Авакови, всі покидьки, це є проросійська, це є прокремлівська Верховна Рада, це є злочинний режим, це є українець. Коли він, розумієш, там треба партію якусь зробити, там якісь акції незрозумілі, блокадки такі якісь незрозумілі, які потім виходять на рівне, чорне і стають в лави з політиками і з цією зрадою. І це є реально порохоботи, це є прихильники цієї системи, це є червонопузий режим. Тому так само і брехня, і правда. Коли є правда, правда то є правда однозначно. І брехня, яка, тут треба подумати, не так воно і зрозуміло, давайте подумаємо ще тоді, коли ясна правда. Це є сіра таке військо, яке питається завести в чорне. Воно постійно намагається засмучити правду, чи засмучити якусь остаточне рішення і прийняття рішення. Тому, друзі мої, на сьогоднішній день, слава Богу, що панує в Україні такий Конгрес, УНА, і кодекс честі, який відрізняє однозначно. І по списках, які відрізняються, ці люди, які коментують проти там Ташбаєва, потім вони типу намагаються, а що там таке, що сталося, я не можу понять, чому мене там чи що. Вони мають також само
зрозуміти, в якому вони війську, в сірому, в чорному, в білому, приймати рішення, але вже працюють служби, які остаточно ставлять точки над «і». Тому вибачайте, друзі, якщо хтось має якийсь сумнів, він має остаточно приймати на сьогоднішній день в собі, в серці рішення і йти в лави білого, чорного чи сірого. Слава Богу, що міцного духом на сьогоднішній день, як наше військо, яке базується, яке мобілізується, яке конкретно вже конструктивно починає працювати, міцні люди духом праві зрозуміли, що досить сіритися, там, розмишляти там всякими боягузами сірого війська, які розрублено надвоє, не можуть ніяк думки ніякої прийти, ні вправо, ні вліво. Досить нам з ними мати якісь співвідношені, якісь розмови і тому подібне. До побачення. До побачення однозначно чорне, тому що це противники світла, противники всього людського, божого і справедливого. До побачення. І якщо хочете, друзі, будь ласка, нашикуватися в лави світлого, це твердість ваша, чіткість, виражена думка, остаточно зрозуміла для суспільства, тоді ви можете стояти твердо на платформі білого війська, Української національної народної армії, по кодексу честі бути легіонером. І ви будете чітко не боятися не смерті, не боятися не якихось там перешкод, тому що ви чітко розумієте, в якому складі ви знаходитеся і хто напроти вас. Тому, будь ласка, друзі, вибачаюсь, ставив вже режим тиші, але ж... Тому, друзі, давайте з розумінням ставитися до служб Української національної армії, до тих, хто на сьогоднішній день працює. Давайте підтримувати все ж таки той конструктив, який на сьогоднішній день демонстрував всій Україні, що таке відкликати і розібратися, і висловити недовіру, і сказати до побачення остаточно людині, яка не підходить на сьогоднішній день як кандидат, може бути як і генерал також не підходити, як і сотник. Все це може бути відкликано, розібрано, зроблено висновки остаточні, прийняття рішень. Це те, що прагнула Україна з стільки років, ми сьогодні маємо. Давайте зберігати цей вогонь честі, правди і зрозумілості, і прозорості. І тоді ми для своїх дітей збудуємо таким чином прозорість. Якщо людина хоче красти, вона буде боятися йти красти, бо вона буде розуміти, що тут конструктив, який не дозволить їй цього робити. Якщо ми захочемо відізвати президента, ми зможемо його постійно відізвати. Конгрес – це є віче, яке збирається для вирішення питань, а не для особистих своїх питань, як би мені собі гроші залишить, які мені нашкрябали, і треба щось зробити, зімітувати таке. Це все є ганебно, це все ганьба, і є не українським, не проукраїнським взагалі. Тому українці – це є люди правдолюби, це є Божі люди, це є люди віри, честі і гідності, а не якихось засмучено незрозумілих питань, розібрання польотів, якихось так довго тягання гуми то в ту, то вправо, то вліво. Це є сіре, ті, що займаються цим. Але хочу вам сказати легіонерам всім, щоб ви зрозуміли одну важливу річ. Я буду постараюся недовго. Колись військо йшло правих. Я просто вам таку маленьку притчу розкажу, яка дійсно була в віках вже.
і військо божих людей, правих правдолюбів, яке йшло. І був такий цар Амалік, проти якого воювали. Цей цар амалікітяни, вони були такі військо, яке постійно по п'ятах йшло за військом правих. І вони боялися вийти один на один, битися і якби чинити якби супротив. Вони постійно йшли, плилися постійно ззаді, плилися. І вони добивали тих, хто відставав від справжнього війська, міцного духом, справедливого. Вони добивали тих, хто став слабким, хто залишався трошки, відставав від війська. Тому, друзі мої легіонери, не відставайте. А будьте, друзі, ті, хто бачить, що хтось відстає, допомагайте не відставати. Будьте разом, дивіться один за одним обережно, для того, щоб ніхто не відставав. Тому що завжди плететься цей Амалік, щоб ви знали. Це називається командир сірого війська, який заплутує постійно, незрозуміло. Давай подумаємо, тут ще не все правильно, йди сюди, почекай. А ззаді вони добивають і передають 200-й в чорне військо. Тому, друзі мої, не забувайте, що за вами постійно плететься цей Амалік, легіонери. Легіонери, будьте уважними і робіть висновки. Тому дай Бог вам сили, правди. Слава Богу, що все ж таки започатковано такий як Конгрес, Кодекс честі, Українська національна армія на сьогоднішній день. Я вірю, що ми переможемо, бо правда на нашому боці. Ми є біле військо, ми є ті, хто на сьогоднішній день займається справами України і держави, а не особистими вирішуваннями якихось питань, чи грошима там, чи ще щось. Тому слава Богу, друзі, давайте вперед і з Божими благословеннями. Давайте. Слава Україні, друзі!